Герой цього випуску воїнів Євгеній Сітенко на псевдо Став. Ми свої сім'ї захищаємо. Молодих дівчат захищаємо, щоб вони спокійно, вільно народжували у вільній країні. Він розпочав свою боротьбу за Україну з Майдану. Далі були чорні чоловічки, а згодом і батальйон Азов. У важкому 2014-му Став воював за Маріуполь та Мар'їнку. Дайте тільки автомат, кажу, я погнав. Історія першого пораненого азовця, який разом з ногою ледь не втратив життя. Вони кажуть, Став, яка там тактична рубашка, де ноги нема. Чому поранені бійці завжди хочуть повернутися на війну, та на якому рівні в Україні культура ставлення до людей з інвалідністю? Дивляться, як не на чоловіка, а на щось друге. У мене через год там нога виросте, то лучше там де-то побистрее, коротше, здохнуть. На МСЕКах просять, коротше, гроші там за групу інвалідності. Протезування. Чи дійсно в Україні все так погано? Де брати гроші на протез, який поверне функції ходьби та бігу? Це воїни. Полетіли. Чуть-чуть вже дісталися всі інтерв'ю, медійність. Став, вітаю. Вітаю. Я довго вмовляла вас на інтерв'ю. Ви довго не погоджувались, чому не хотіли? Не то, що не хотів, якось воно чуть-чуть вже дісталися всі інтерв'ю, медійність. Я за цим не ганяюсь, за славою не ганяюсь. Свій час, так, да, це було потрібно, бо я був перший поранений в Азові. От, і потрібно було, ну, якось це показати країні, що у нас війна, от, і є хлопці поранені, яким потрібна допомога. От, тоді це було потрібно. А зараз, ну, не знаю, якось я, напевне, виріс цього всього. Угу. От. Ну, я пропоную не робити вигляд, що ми не помічаємо слона в кімнаті, і давайте поговоримо про 14-й рік, про початок війни і як ви отримали поранення. Початок війни, ну, я свій час відслужив срочну службу в армії, контракт. От. Потім звільнився з контракту, був вдома, так як я родом з Сумської області, з Тростянця. От, де я там тільки не працював, і на шоколадній фабриці, коротше, і багато де. От. А потім познайомився з покійним Серегою Воробйовим. От, він краснодеревщиком був. І ми почали їздити в Київ на заробітки, займатися роботами, все, що пов'язане з деревом. Котеджі, криші, бісідки, пали, все, що з дерева, все робили. Був класний мужик, тобто, ну, навчив багато чому, бо я ніколи в житті не міг подумати, що з дерева можна робити якісь взагалі грандіозні речі. От. І в той час ми вже працювали в районі Подола, от, і почався Майдан. Ну, а так як... Не знаю, вічно люблю який-небудь двіж, угу. Париж. От. І в мене на свій час були сослуживці, з якими я служив срочну службу, контракт, от, які потім уїхали во французький легіон. От. І вони дзвонять там якраз перед Майданом, давай до нас, коротше, це була прям мрія, коротше, либо французький легіон, либо ще кудись, не знаю, там, якісь частні воєнні компанії поїхати. Каже, давай до нас, коротше, тут все, служба, зарплату платять, військових поважають, все хорошо. І тут почався Майдан. Ну, я вирішив спомнити молодість, подвіжувати, коротше. Сереге покійному кажу, так, пішов я схожу на Майдан, він на мене часто ругався, коротше. Зараз підеш, а не дай Бог щось случиться, коротше. От. Ну, я втіхаря після роботи бігав на Майдан, там участвував, на барикадах. Тобто ні в яку сотню не входив, просто так бігав, коротше, поучаствувати. От, там, на барикадах помахатися з Беркутом там, і так далі. От. Ну, а потім це все затягнуло. А так, якщо після армії займався страйкболом, тобто не пінболом, там, де краски стріляють, а страйкбол. Тобто це така собі зброя, грубо макет. Ну, він на неї так дивиться, ти нічим її від оригіналу не відлічиш, тільки стріляєш шариками. От. Були свої команди, гуляли. Була вся амуніція. І гуляючи по Майдану потім, коли вже було видно, що от
починається якийсь двіж, там Крим, коротше, вже забрали і так далі. От, на Майдані почали вже ходити такі слухи, що от війна, будуть набиратися люди і тому подобне. Гуляючи по Майдану, коротше, я перший підрозділ, який я побачив, це був Донбас. Хотів Донбас, але в них вже не було міст, було все зайнято. Потім там познайомився з одними хлопцями, вони кажуть, так сходи, каже, на переулок Тараса Шевченка 5, старий корпус готеля Козацького. От, там, каже, вроді якийсь підрозділ набирають. Ну, я туди прийшов, там був один чоловік, він каже, що є? Куди є все, вся амуніція, дайте тільки автомат, кажу, я погнав. Він каже, ну приїжджай в понеділок з усім, що в тебе є. Я поїхав додому, зібрав всю амуніцію, бронежилет, все, що в мене було, мультикам, все. Приїхав в понеділок і записався. Коли вони пробили там по всім даним, от, вияснило, що я в армії служив, контракт був у мене, тобто маю досвід. От, і так я попав на схід, туди в Бердянськ, Маріуполь, Рузов, от, на базу. Тоді це був чорний корпус. І потім вже став батальйоном Азов. Ну і оттуда, от з Маріуполя, почався весь мій двіж Париж, коротше. І куди ваш двіж Париж вас привів? Двіж Париж мене привіз в Мар'їнку, 4.08.14 року. От. Ми збиралися виїхати на якусь бойову роботу. От, пам'ятаю, що сказали, все, хлопці, якраз бойова робота почалась, збирайтесь, їдемо на допомогу, там, по-моєму, 51-й бригаді чи комусь з них. От. Ми були наскільки раді, коротше. От. Був у нас такий легендарний КАМАЗ «Пряник». От. Ну, в інтернеті вся ця є інформація. От. Класна машина. Загрузилися всі по машинам і поїхали в сторону Мар'їнки. Наша задача була, як штурмовиків, зачистити населений пункт, от, і щоб наші війська там закріпилися, бо ми були як штурмовики. От, приїхавши туди, почався бій. От, я був пулеметним розчетом, ну, з пулеметом я, з РПК. От, і ми йшли в прикритті МТЛБ, ззаді стріляв танчик. От. Всі поля там замініровані, тобто всі сепари там і москалі на висотках, вони нас дуже гарно бачать, ми їх погано бачимо. По нас почався обстріл, це перше з елеватора з лівої сторони, ну і зав'язався бій. І потім уже, коли ми йшли з хлопцями в прикритті цієї МТЛБ, от, з'їхавши, МТЛБ їхала по дорозі, от, ззаді в цей момент здійснив постріл танк і пройшов взрив. Ворожий танк? Ні, наший. Наший танк ззаді стріляв, нас прикривав. А ми йшли в прикритті МТЛБ. МТЛБ з'їхала, пройшов взрив. Покійний побратим Балаган загинув. Ще там хлопці отримали осколочні поранення. От, мені оторвало ногу. Ну, там теж такі історії були. А я без Кока-Коли не воюю. От, мені треба, щоб була Кока-Кола. Мені фірма Кока-Кола, мабуть, вже за рекламу повинна платити. От, і пам'ятаю, була Toyota Tundra. Хлопці мене закидають в цю Toyota Tundra. От, і починають різати тактичну рубашку, яка на те время стоїла просто сумасшедших грошей. Я їм кричу, що ви робите, паразити, тактична рубашка, вона там стоїть 1100. Це вже у вас, вам відірвало ногу, да. Ви ще були при тямі, да. І вас хвилювало те, що вам розріжуть дорогу сорочку. 1100 на те время. Вони кажуть, став, яка там тактична рубашка, в тебе ноги нема. Кажу, да фігня, кажу, вона бабки стоїть. А вони якраз знімають шеврони, коротше, там чорний корпус, це, блін, Азов, ви що, іздіваєтесь, коротше. Вони став, потім все тобі передамо, все буде добре, дайте мені Кока-Коли. Кажу, нема Кока-Коли, не можна тобі, коротше, пить, це велика потеря крові. Кажу, та я пить хочу, дайте фанту, що-небудь, коротше. І був такий теж покійний, класний воїн, Юра, таксіст. От. І хлопці там кажуть, Ставка, які є, типу, Кока-Кола, коротше, і нема. Потім дивлюсь на ногу, а мені ботинок знімають, оклі.
які стояли теж там сумасшедші гроші. І кажу, а де мій другий ботинок? Вони кажуть, став так, ноги нема. Кажу, ну на що цього, кажу, я поняв, другий ботинок, кажу, де? Кажу, вони стоять дофіга. Потім мацаю штани, кажу, а де термальна балаклава? Вони кажуть, штаф, та ногу оторвало, штани згоріли, коротше, які термальна балаклава? От. Я там ще потім, привезли мене там на полі, вертушку загрузили, і вертольотом там ще, по-моєму, доставляли по яких-то больницях. Коротше, в результаті я очнувся в Мечниково. В Мечниково, в Дніпрі, везуть мене в ліфті, коротше. От, я докторам ще там щось розказував, грузять мене на операційний стіл. От, давай же ж робити операцію. Давай там маску, коротше, вважаю від 10 до 0. От, я там вважав, потім кажу, док, подожди. Кажу, слухай, ну якщо ж кажу, господарства немає на місці, кажу, можеш вообще кажу, нічого не робити, кажу, смисла робити вообще нема. А перед цим в Мар'янці, я там, Макс, по-моєму, був медик Азова на той момент, класний парень. Я кажу, в мене там щось пече, навірно, кажу, господарство оторвало. Кажу, якщо господарство оторвало, кажу, давай мені пістолет, я застрелюся, кажу, все, додому їхати смисла нема. Понимаєш? Він каже, став, там все нормально, тільки ноги, короче, нема. Кажу, ні, там щось пече. Тут привозять в Мечниково хірурга, блін, ну я чую їхню розмову, що, короче, в мене бешена потеря крові, я вже білий, тобто тут я вже, ну, не жилець. Ну ми попробуємо там щось зробити, короче. Надо тільки швидко, бо тут вже на минути йде там счет, короче, надо швидко, на тобі маску, дихай. Там 10, 9, 8, 7, кажу, док, подожди, короче, кажу, якщо господарства нема, можеш взагалі нічого не робити. Угу. Він каже, слухай, воїнка, ви мене добровольця, кажу, вже трохи задовбали, кажу, я зараз кажу, тебе завтра та усиплю, ти розумієш, що ти зараз помреш? Кажу, док, ти не поняв, кажу, якщо господарства нема, можеш взагалі нічого не робити. Короче, в результаті, кажу, все там на місці, все хорошо, кажу, на маску, короче. Я дихаю 9, все там 8, 7, 6, 5, кажу, точно на місці? Та йолки ж ти, палки, короче, твою ж мать і так далі, короче. Хорошо, зробили операцію, от, проснувся, ну там ще довго було приключення, як я собі сам витягував осколки, короче, з ноги. З іншої, так? Так. Да. Ну, є що згадати, короче, нема що дітям розказати. Я ніколи не думала, що історія, як людині відірвало ногу, може звучати якось, ну, весело і позитивно. Ну, а тут теж, ну, а чого унивати? Ну, от більшість, хтось там із гражданських запитує, а як там на війні може бути там щось веселе? От ви там, буває, там гражданські запитують, ти їм розповідаєш, а ви так це кажете, от з чимось таким от якось весело це розповідаєте. Ну, якщо ти на війні будеш постійно на такому от серйозі бігати і восприйматися все, от в тебе просто криша поїде. Тебе з'їде твоя криша і все, і потім тобі ніхто не допоможе. Треба восприймати все з позитивом. Ну, от саме безпосередньо цей момент. У вас же був больовий шок, правильно? Як, ну, тільки да, відірвало ногу? Да. Ви, до речі, ну, відчули це? Чи? Ну, я коли подорвався, так, да, я чув, коротше, як оце все дриває. Я бачив кожну піщинку. Як вона сідає, прямо як у фільмі, коротше, замедлене дійство, ти бачиш кожну піщинку, як вона сідає, цей весь огонь, цей взрив, ти бачиш усіх хлопців, хто що робить, хто контужений, коротше, і так далі. От. Ну, я розумів, що оторвало ногу, але в тебе оцей адреналін, шок, він не дає тобі якось зобразити. Я ще питався встати і надати цій допомогу, а від температури воно запеклося як холодець. І коли я питався встати, я впав, воно, коротше, лопнуло, і кров почала, коротше, пульсувати. От. І в цей момент мене хтось ззаді потягнув за бронежилет. По-моєму, Заза, це грузин, дядько там класний, по-моєму, він мене витягнув за бронежилет. От, оттягли до дерева і почали надавати меддопомогу. От. Ну, так а чого унивати? На цьому ж не закінчується. До речі, коли ви вже прийшли до тями в лікарню, ви пам'ятаєте перші свої думки, якісь емоції? Так, да, я хотів там одному доктору, коротше, рижуватому глаз вилкою виколоти. Чому? О, бо він мені в рота на операції, там же ж сунуть тобі шланги, трубочки, там оці всі, коротше. От, і привезли в палату, а руки зв'язані якимись шворками до кроваті. Щоб ти не витягував собі з носа там оцю. А я глаза відкриваю, я розумію, що я задихаюся. Я йому там мечу, кажу,
типа, задихаюсь. Все хорошо, не нервуй, все замечательно, короче. Я в результаті розв'язав цю шворку, угу. От, і хотів йому виколоти глаз, короче, вилка, яка лежала там на тумбочці. Він потім ще там медсестрам і всім остальним розказував, що я невміняємий, короче, до мене опасно приходить, бо я, короче, поїхавший кукухай. Угу. Ну, нічого. Ну, тобто ви лишилися незадоволені сервісом, так? Звісно. Ну, я показував, що мені дихати тяжело, треба було зобразити. Ну, на той момент в больниці Мечникова, ну, я не знаю, там Юрій Євгенійович, по-моєму, головний хірург, і там ще хтось був. На той момент це люди, які, треба, я не знаю, пам'ятник заживо ставити. На той момент там був просто хаос. Там скільки було військових в тій лікарні, і по коридорах, і всі кричать, і всім треба допомогти. Того, ну, ці люди робили сверх вообще всіх своїх можливостей. І багато хлопців залишилося живими. Дуже багато. Саме більшу велику роль грає то, наскільки швидко тебе на полі бою от, забрали і правильно запечатали все. У вас, до речі, скільки пройшло часу з моменту підриву і до того, як ви потрапили до лікарів на операційний стіл? Та мені хлопці розказували, що я ще в Волноваху, короче, попав. Волновах, і там хірург взагалі відказався щось робити, сказав, що це взагалі труп уже. От, там щось йодом помазали, бинтом, бинт наложили, короче, і все. От, велика дяка, що мене відправили тоді в Мечника. Ну, це наскільки мені потім вже розповідали хлопці. Велика дяка такої баришні, як Оксана Корчинська. Вона на той момент завідувала, по-моєму, медслужбою всієї зони бойових дій. От, і благодаря їй я залишився живий. Благодаря своїм побратимам, які витягли. Благодаря своєму медику Азова, Макс, якщо я не помиляюся. І благодаря тому, що вона організувала той борт, який доставив мене, і там ще були поранені, яких доставили в Мечникова. Угу. От. А скільки проходила ваша реабілітація? Ви, до речі, відразу вирішили, що ви будете повертатися на війну? Ні, це взагалі довга історія. Я старався якомога швидше, бо там хлопці. Це угу. Всі мої хлопці, Азов. От, ну, як мужик, як воїн, я от состоявся іменно в Азові. Я не знаю, як це взагалі тоді це все сработало. Да, я там служив срочку, контракт і так далі, короче. Ну, Азов – це така собі сім'я. От, ти туди попадаєш, там зовсім друга атмосфера. Там от костяк Азова – це ультраси, футбольні фанати. І хто б міг подумати, що там соберуться ультраси взагалі з різних команд, з усієї України, які раніше там між собою ворогували, там билися. І так далі. Тут вони в Азові зустрічаються. А пам'ятаєш, ми там їздили на Махачі, коротше. А зараз вони разом воюють, один одного захищають. Розумієте? Це така от сім'я. І ну, я там от знайшов справжніх друзів, які в будь-який момент тобі допоможуть. І не зададуть кучу лишніх запитань. І я хотів повернутися до цих хлопців, двіжувати далі. Того у мене от був такий собі стимул побистрій би, короче, стати на лапи, короче, встановитися і все. І як мені розказували медики, ну, ти дуже швидко встановився після цього всього, остальні там годами лежать. А в тебе якось це дуже швидко, короче, вийшло. Там 4.08, от, я там побув. Ну, може місяць, може ще там, місяць з копійками. Потім в інститут ортопедії і травматології в Київ я попав. Там теж щось я недовго полежав. Коротше, перед Новим годом я вже був вдома. Угу. От. Перед цим я попав уже на Фроловського, це на Подолі, от, на протезний там завод, на протезування. Тобто дуже швидко я, коротше, встановився. Ну, саме печаль у цьому всьому, що ти молодий хлопець, ти лежиш там в больниці, і зараз це і досі є, це нікуди не дівається. Ти лежиш в больниці, там приходять якісь севдеповські бабушки, медсестри там зрослі, які розказують, що от ти там молодий хлопець, а в тебе там уже ноги нема, а на тебе там ні одна дівчина тепер не подивиться, а ти собі життя, коротше, поламав.
а за що ви там воювали, а зачем воно це все треба було, а що ж ти тепер робити будеш, коротше. І ти лежиш, в тебе от куча оцих всіх мислей. Ну, дійсно, я молодий хлопець, я там ще чого-то, коротше, хочу. А де я дівчину, коротше, найду? А хто на мене подивиться? От, да може, ну його нафіг, та лучше там де-то побистрее, коротше, здохнуть. От. І от в тебе такі мислі. А потім, коли до тебе приїжджають там побратими, дзвонять тобі, розказують, там, став, все буде нормально, коротше, якщо що, давай там двіжуєм. Ну от, і потім уже позвонили, запропонували працювати, створилася така інженерна група «Азов». Допоміг Андрій Білецький, оце, так би сказати, создатель «Азова». Угу. От. Андрій – це і командир, і товариш, і брат, і батько, і це все, коротше, зразу. Тобто він дуже багато зробив для нас і запропонував працювати в інженерній групі «Азова». Ми там робили свою техніку, от, создавали, переділували. От, і так я повернувся в стрій, працював у своїй сім'ї. І це тримало ваш бойовий дух, да? Попри те, що ось да. Ці такі жінки в лікарні, в госпіталі, вони ну, по факту демотивували. Так, да, і таке є і досі. Я досі зустрічаю хлопців, які про це розповідають, що він лежить, а до нього підходять і розказують, що все. Це ще й великий іспит, який наше суспільство буде здавати, особливо на толерантність і на вдячність тим військовим, які поранені. От ці 8 років загалом, що ви відчували, як до вас ставиться суспільство? Поначалу, перші роки, ну, я старався взагалі ніде не виходити. Мені Андрій і ще там хлопці от, допомогли, придбали автомобіль. От. І я старався так, от, вдома в машину сів, на роботі з машини виліз. Тобто менше десь там по супермаркетам, магазинам ходити, тобто на людях не світиться. Чому? Поначалу, да, я там. Після поранення, з больниці, все, ти ходиш, а на тебе от це от общество невоспітане. На те дивляться, як я не знаю, як вроді ти якийсь інопланетянин. Там чуть не пальцями, коротше, тикають, і ти на собі ловиш ці всі взгляди, і ти розумієш, що вони ну, якісь не дуже такі нормальні, приємні. Типа якось дивляться, як на якогось. Ну, я не знаю, як не на чоловіка, а на щось друге. Ну, тобто це була не повага, а, скоріш за все, відразу. Ну, так. Да. От. Саме більше поначалу ламало мозг, це то, що от де там батьки там з дитиною. От. Мама, дивися, там в дяді ножки немає. Коротше. І мама бачить, що дядя там у військовій формі. От замість того, щоб об'яснити дитині, чому, коротше, там в дяді ножки немає, ну, догадайся сама. Ні-ні-ні, там пішли, за руку там тягнуть, ні-ні-ні, пішли, а то там дядя тебе зараз забере кудись, або там ще. Ну, куди я її заберу? Ну, що ви, коротше, гоняте? Або діти там бігають, теж тикають пальцем, ай, там тебе ноги нема, там ще чого-то нема. Ну, дитині ти просто замахаєшся, що то об'ясняти. Тим більше, якщо ти не її там батько. Ти замахаєшся це об'ясняти дитині. От, то було поначалу це. А далі я цим почав якось, ну, не знаю, користуватися чи що. От, я якось до цього звик. Далі я вже міг свободно зайти там, в супермаркет, магазин, ще куди-небудь. І в результаті мені там виносять пакети, вивозять тілешки, коротше, допомагають і так далі. Тобто я зрозумів, що ну, зачем падати духом, коротше, на цьому жижі ж не закінчилось. Треба ж якось жити і щось робити. Угу. От. Ну, не знаю, якось воно само в мене це все прийшло, я навчився себе контролювати. Тобто, є, які там розповідають, ой, там треба психологи, щоб адаптуватися там, до мирної житті. Не знаю, само якось прийшло. На війні ти військовий, на гражданці ти гражданський, але тільки ходиш в військовій формі. Угу. Ну, а це таке психологічний ваш такий перелом прийняття, він відбувся відразу чи прийшов певний час? Ну, пройшло декілька років. Угу. Ну, ти живеш з мислю, ну, ти чувствуєш ногу, у тебе ці фантомні болі там. Ти відчуваєш всю ногу, і по утрам, коли ти просипаєшся, в тебе ще якесь время, мозг не співає соображати, що в тебе її нема.
Ти там просипаєшся, ти типа от встаєш на дві ноги, короче, і ти падаєш, а потім глаза відкриваються, ой, а я ж там без ноги, короче. І поначалу було це тяжко, бо мозк думає, що в тебе ще є. І потім твої глаза відкриваються, ти дивишся, нема, блін, і починається в тебе куча мислей, а я там неповноцінний, так, я не зроблю оте, я не схожу туди, а я там не поплаваю, я футбол не побігаю, а я з хлопцями знову не піду, короче, воювати. От. І оце тебе, коротше, все пожирає. Так, а як ви відганяли ці думки? Тим, що працював. От, благодаря Андрію і хлопцям я почав працювати, грубо говоря, одразу після лікарні. Повернувся в стрітіки, в інженерну групу і для своїх товаришів создавав бойову техніку. От, я розумів, що вони там на сході роблять роботу, а я тут роблю роботу. І теж їм допомагаю. А вони, коли приїжджали, ми там зустрічалися, спілкувалися, і це була така собі підтримка. От, ну, в Азова це є, там є ця от сім'я, розумієте? Там, ну, тебе ніхто не забуває. Немає різниці, коли ти там служив. Скільки часу після того пройшло і де ти зараз. Тебе там ніхто не забуває, тебе завжди пам'ятають. І от, ну, цього дуже не вистачає в нашій армії. Хто буде твою сім'ю годувати? Пенсія? Ну, це смішне. Я приходжу через год, кажу, у мене нога не виросла. 53 тисячі доларів коліно. Немає різниці, який ти, коротше, і чий ти солдат, український чи американський. Скоро буде таких, як я, дуже багато. Розкажіть про свій досвід, як ви зіткнулися із ВЛК, МСЕКом, із цією величезною державною бюрократичною машиною. Ой, та в мене, так як ми тоді були добровольцями, були під структурою МВС, от, ну, типу, міліція особливого призначення. От, багато в нас бумажок, ну, у нас тоді вже війна почалася, антитерористична операція, ну, коротше, війна. От. Ну, бумажки, що в силових структурах залишилися ті старі, ще з совєтських времен. І була в мене бумажка, було, де було написано «виробнича травма». От, ну, травма на виробництві, коротше. Ну, ви серйозно, це я там що, книжки перекладував, мені там томом мертвих душ ногу відбило, що я не знаю. От. І я ще довге время потратив на те, щоб доказати, що в мене не виробнича травма, а зароблена під час виконання бойового завдання. Тобто там шукалися свідки, які підтвердять, що ти там, коротше, був. Потім діляються акти розслідування, Н1, Н5, там висновок. От, в якому надаються покази людей, які підтверджують, що ви там були, коротше, і так далі. От. Потім при міліції там, тебе проводять по 707 закону про міліцію, тобі виплачують по другій групі там, що це, 30 тисяч, коротше, і все, і свободен. От. Ну, шикарно. Звісно, що ти за них зробиш, а закон зворотній сили немає. А перед цим ти проходиш ВЛК, тобі пишуть, що ти там непридатний, от, тебе там списують по состоянню здоров'я, от, і ти попадаєш на МСЕК. Приходиш ти на МСЕК, і тобі на МСЕКі, коротше, кажуть, що там в тебе взагалі третя група. Ну, хорошо, а благодаря, наскільки я знаю, цій Оксані Корчинській, був зроблений закон там, що військовослужбовці мають право там з травмами получати типа на групу ниже. Тобто, якщо у гражданського це там третя, то у військового це буде друга. Ну, а всі ще тоді на той момент руководствувалися, ну, старими талмутами ще з совєтських времен. От, і ти кажеш, там третя група. Да яка там третя група? З горем пополам, ти там з ними спілкуєшся, знаходиш якийсь там нормальний чоловічий контакт. От, лікар там на те дивиться, коротше. Ладно, давай там друга на год. Ну, у мене через год там нога виросте, чи що, я там ящериця? Чи я не пойму, там, чи хто. Ну, от там по закону, от отак от, коротше. Ну, тобто, вони вирішили дати другу, подивитися, що зміниться через рік, якщо Конечно. Що, то потім дати третю. Звісно. Дали на год. Я приходжу через год, кажу, у мене нога не виросла, коротше. На жаль. Да. Ну, з горем пополам, коротше, там договорилися.
і дали другу на пожизнене. Ну, мені попалися, грубо, можна так сказати, нормальні лікарі. Угу. Це було в Київській обласній лікарні, я проходив МСЕК. Ну, не знаю, якось, може, допомогло те, що я вмію спілкуватися з людьми якось. Угу. От, там сиділи дорослі жінки, дядьки. Мені чого-то з дорослими жінками проще спілкуватися, ніж зі своїми одногодками. От, я з ними поспілкувався, вони, все, Женя, там, зараз зробимо це. І дали другу на пожизнене. Угу. От, з обмеженою там працею і так далі. Угу. Ви говорите, що вам, ну, відносно пощастило. Тобто є історії, коли інші військові ще довше оформлюють собі групу, так? Та, історії з МСЕКом дуже багато є, і не дуже таких гарних. І таких історій є і зараз, і... Угу. Ти коли їх чуєш, у тебе там взагалі волоси дибом стають. Угу. Де там на МСЕКах просять, коротше, гроші там за групу інвалідності. Де там кажуть, та ти ж там прийшов до нас, коротше, значить в тебе все, коротше, хорошо. Угу. От, ну, і таких історій дуже багато. Я дивилася ваші фото, ви здебільшого ці 8 років користувалися милицями, а не протезом. Чому так? Ой. Перший протез у мене був якийсь японський. Угу. Ну, він такий простий, як двері, коротше. От, самий простий протез. От, ну, він був легенький. Я його практично не відчував, його весу. От, його в Україні поставили. Потім в мене з'явилася така можливість зганяти в Австрію. Там є школа ходьби Цикзе, де учать ходити на протезах. От, я туди зганяв, там навчили ходити на протезі. Я приїхав в Україну, я ходив без палки. От. Ну, він поламався, цей протез, вийшов його срок. От, зробити його, вже запчасті під нього немає. Другий такий замовлять, їх вже не виготовляють. І почали, типа, там, по державній програмі, от, дали другий. Він теж, вроді би, легенький, але це все механіка, і тобі в дійстві це все своєю культою приводить. От, я на ньому мог ходити не спіша. Тобто це чисто так, як солідний дідусь прогулятися десь по алейці, там, чи з сином, коротше, за ручку погуляти. Не спіша це, а я активний, мені треба швидко передвигатися. Плюс у мене контрактура. Тобто це в мене культя вище цієї ноги. Не паралельно, а вище. Наскільки мені пояснили там і лікарі, і протезісти, що треба робити операцію, перешивати наново мишці, от, щоб цю контрактуру убрати. От, і цим треба займатися дуже багато времени. А цього времени нема, бо коли в тебе сім'я, тобі треба її годувати, треба працювати. Те время валятися по больницях, ну серйозно, немає. Ну, зараз ти ляжеш в больницю, хто буде твою сім'ю годувати? Пенсія? Ну, це смішне, коротше, взагалі цифри. За що? Яка пенсія? Ну, на даний момент там 10 з копійками. Ну, це теж смішно. Я не пойму, як вони це вважають, як вони це ділять. Тому що я знаю хлопців, в яких теж друга група інвалідності, от вони там ЗСУшники, у них там і 16, і 20 тисяч пенсія. Я там свою пенсію заробив, будучи ще в структурі МВС. У мене там з усіма перерахунками і так далі, от зараз, на даний момент, от 10 там з копійками тисяч. Ну це теж смішна пенсія. Що ти за неї купиш? Ти нічого за неї не купиш, ти оплатиш всю квартплату, да, там ще льготи спасають. От. Ну а так дітям щось там купив, і в тебе цих денег нема. То тобі треба працювати. По больницям тобі валятися ніколи. Така от історія, коротше. І тому ви користувалися милицями, або це і було і милицями, ну, так як мені треба було швидко передвигатися, мені так було зручніше. Тобто деякі хлопці там шуткували, що я типу, на костелях бігаю швидше, ніж вони на двох лапах. Ну, не знаю, я якось так привик. Воно так зручніше. Поначалу саме таке, що поламало чуть-чуть, так би сказати, і відбило желання, була в мене машина. От, і я вирішив на ній проїхатися, коротше, з протезом. А протез – це тут в мене от стоїть поворотник. Тобто нажав, і протез в тебе ось повернувся в будь-яку сторону.
А на тому протезі в мене не було такого механізму. Uh-huh. Його не могли поставити, бо коли ти його ставиш, міняється висота узла цього всього. Це треба якось міняти конструкцію, а так як у тебе контрактура, там треба кріплення назад виносити, воно в тебе і так уже винесено максимально назад, уже нікуди його там кріпити. І протез устроєний так, що коли тебе нога вирівнюється, uh-huh. те замикається замок. І ти не можеш цей узел скласти, поки ти не двинешся назад, тобто не буде цього ізгиба. А в машині місця мало. Тобто я сів, він вирівнявся, на педаль газа дави, коротше, ти його убрати не можеш. Uh-huh. І з тих пор я в машині, коротше, в протезі не їздив. Uh-huh. І смисл, так як у тебе культя гуляє, тобто, хорошо, я собі на всі штани почав вшивати змійку з боку. Угу. Хорошо, я там сідаю в машину, розтягнув, протез зняв, кинув його десь на сідушку, поїхав. Поки я де-то покатався, там, коротше, час-полтора, виліз з машини, його надівати, а він у тебе вже не налазить, бо в тебе культя, вона, типу, отекла, розбухла. І ти в нього не влазиш. А це все время займає, тобі треба срочно кудись там піти, а ти його удіть не можеш. І якось потім я, коротше, це все закинув, бо мені на костилях було б швидше. Угу. А як ви, до речі, їздите на автомобілі? Зараз вже нормально. Зараз нормально, а на автоматі. Коробка, автомат. Лівою ногою. Угу. І газ, і тормоз. Так. Да. Добре, ви нещодавно саме повернулися із Штатів, ви їздили в Америку на протезування. Що ви можете сказати загалом про американське протезування і ось про цей протез, який вам поставили? Я нещодавно говорив з товаришем, в нього точно такий же самий узел. От. І по нашим даним, іменно цих узлів в Україні, по-моєму, чи 2, чи 3 штуки. Всього лиш. Це в нього, в мене, там, по-моєму, ще в когось. Тобто це самий останній узел, який тільки существує. От, це фірма Otto Bock, ну, австрійці, німці, коротше, Otto Bock, Genium X3. Чи Genium, ну, коротше, Genium X3. От, саме остання модифікація. І про цей узел, ну, багато хлопців мріє. От у мене бойовий товариш з Азова, от, у нього точно такий же ж, він про нього давно мечтав. Uh-huh. Ми тут бігали по різним протезним етім, щоб його заказати, як його поставити. Да ні, їх в Україну не шлють, невозможно, а щоб його отримати, там треба кучу якихось бумажок збирати, що ти там участвуєш в якихось там іграх і квінтусах, там іще де-то, коротше, кучу якихось бумажок треба. Угу. Бо він стоїть, ну, просто сумасшедших денег. А тобто навіть якщо є гроші, просто так його не можна купити із сайту? Ні. Угу. От. І він стоїть сумасшедших просто грошей. І тут вийшло так, що мій знайомий, це офіцер 3-го полка ССО, от, отримав травму. Угу. І якось попав в Америку на протезування. От. Поїхавши туди, там отпротезувався. От, розповів людям, що є азовець, який воює, коротше, зараз у повномасштабну без ноги. От. Вони зацікавилися, дзвонять мені, кажуть, ми вас чекаємо на протезування. От, приїжджайте. Ну і тут почалася підготовка, коротше, їхати в Америку на протезування. Угу. От, а ти розумієш, що цей узел стоїть, коротше, ну, нормальних денег. І ти починаєш шукати там знайомих, знайомі знайомих, хорошо там побратими допомогли, от, якусь там суму насобирали, там, українська діаспора, клініка, там, знайомі американські військові, угу. Цей же самий знайомий з 3-го полка ССО, його знайомі. От. І багато людей допомогли, назбирали цю суму і оплатили цей весь протез. От. А так, ну, Америка, ну так, да, нам до такого рівня ще далеко, коротше, рости. Там підход до тебе, от що саме класно мені сподобалося, що тебе поважають як пацієнта. От тебе слухають. Угу.
Бо як там об'ясняв лікар, протезіст, тобі це носить, не мені. І моя задача – тобі його крутить, налаштовувати, робити до тих пор, поки ти мені не скажеш, доктор, вау, круто, бо тобі його тягати. І тебе слухають. Ти кажеш, де не так, де погано, де там ще що-то, і тобі це все підлаштовують. Так же само от у нас там ділають, ну те, що я застав, коли мені ділили в Україні культіприйомники, от тебе там гіпсом обматують, коротше там. Культіприйомники – це що? Це гільза, яку тебе вдівається культя. Гіпсом там що там мотають, ліплять, коротше, потім це все обливається, здається гільза. Там в Америці я побачив зовсім другий рівень технологій. Ти там лягаєш, на тебе надівають якийсь там чехол, от, виганяють, як воно должно бути. Тобто там везде підганяють, резиночки всякі і так далі. Потім беруть там шприц двохкомпонентний, це типа там жидкий карбон. Заганяють і починають цей жидкий карбон розганяти у тебе по культі. Тобто культіприйомник создають прямо в тебе на нозі, от, зараз. І коли він застигає, він уже готовий. Його там просто обрізають, полірують, прикручують кріплення і все, і ти пішов. І він наскільки легкий, що ти його навіть не відчуваєш, що ти його носиш. От. І потім вже його задача там виставити по осям правильно цей узел. Які головні його переваги? Точніше, що він може? Він може все, тільки того, що ще сам не бігає, коротше, за їжею там, і за сигаретами. А так може все. Тут функція їзда на велосипеді. Останній раз на велосипеді їздив, це коли? Це перед Майданом, в 2014 році. Дякую клініці Protest Foundation за можливість їздити двома ногами. От, на коньках, на сноубордах, гуляння там в теніс, в гольф, носіння там, ну, біг, тобто на ньому можна бігати, либо на цій стопі, либо є спортивні стопи, це така лижа здорова, гнута. От, либо ту лижу ставляєш, бігаєш. А, тобто це ще є насадки на ньому, да, різні. Тобто ти береш, знімаєш цю стопу, отут, от це все черевик знімаєш, і є така гнута лижа, бігова, амортизуюча там з карбона, коротше, лапа. Ти її ставляєш і на ній можеш бігати. От, тобто тут в одному протезі заключено все. Не треба тобі там два чи три яких-то протези віддельних. Тут в одному протезі все. Він не боїться ні води, ні пилі, ні грязі. Тобто, ну, зарядка там неділю держить. А його ще й заряджати потрібно. Ну так. Да. Неділю тримає заряд. Заряджати його можеш хоч від прикурювателя в машині, хоч від повербанка, хоч від розетки. Немає різниці. От. Не боїться води, нічого. До нього є приложення. Там, ну, куча цих всяких менюшок. І під кожну менюшку свої налаштування. Тобто, то, наскільки швидко він буде відзиватися на те, що ти хочеш. Тобто, либо там скорость виліта швидко, либо складування, либо угол. Тобто, це все налаштовується. Ви налаштовуєте швидкість, хоч би фактично і типи. Чи це біг, чи це стрибки якісь, чи це гра в теніс, так? Да. І налаштовую угол виліта, тобто угол згибання. Тобто, якщо я там, допустимо, біжу, то мені треба, щоб воно назад більше закидувалося і швидше вилітало вперед. Це все в приложенні і ползунками ти виставляєш. Ну, це все треба тестувати. Ти ходиш, звикаєш, і потім ти це вже відчуваєш. Треба тобі там швидше чи менше. І чим класно на ньому, ти на телефоні приложення, ти включив, сам собі настроїв, воно зразу це все перестроїло, і ти це відчуваєш на собі. Скільки ви до нього звикали, адаптувалися? От що саме прикольно, коротше, я туди прилетів в Америку, мене зняли з самоліта, так би сказати, не давши взагалі відпочити, зняли з самоліта, привезли в клініку, зробили, коротше, гільзу, дали протез, на, іди. Ви що, чудаки, коротше, там, от, на, іди, все, іди, займайся. Я там походив, потім протезістом Яків, доктор Яків,
От, він запросив представника цього узла. Угу. Приїхав представник цього узла. От, і ми почали його налаштовувати. Він там через комп'ютер, куча настроєк, коротше. От, ну, вони були в шокі. Ми, каже, ну, там протезували людей, ну, щоб наскільки, каже, активних, щоб вони так швидко передвигалися. А я не можу, я їм пояснюю, що коли я медленно хожу, в мене болить там спина, таз, позвоночник і так далі. Тобто мені треба швидко передвигатися. А він ізначально в стандартних настройках, ну, він настроєний, як вроді на якогось пенсіонера, коротше. Він такий от медленний, коротше, якийсь такий. Кажу, ну, треба швидше. Вони кажуть, ну, швидше – це небезпечно. Кажу, давай налаштовуй швидше, кажу, мені треба вже бігати. На війну. От. І вони налаштовували те, що я хотів. Угу. От. І воно нормально працювало. І вони були в шокі, що взагалі так можливо. От. А далі у мене була просто ціль. Тобто звикати. Є хлопці, які звикають, там, знаєш, і 2, і 3 місяці, і півгода. Там. Uh-huh. Ну, туди в клініку приходив хлопчина, його теж Женя зовуть. Uh-huh. Він на ньому вже ходить декілька років. Він каже, ну я по лестниці і досі не навчився нормально ходити. Uh-huh. А я хотів цього. Тобто, ну, клініки, там чим класно, тобі допоможуть. Тобто, фізіотерапевти, тренажери, масажисти, коротше, протезісти. Все є, все, що хочеш, тобі кожен допоможе. Але якщо ти сам цього не захочеш, тобі не допоможе ніхто. Розумієш? Ти повинна сама цього хотіти. Угу. І от у мене був цей стимул, бо тут мене ждуть побратими. І треба далі двіжувати, зменшувати популяцію масалів. Тобто, ну, у мене був цей стимул. Я знав, за чим я туди приїхав. Я знав, яка моя ціль. От, я знав, що я хотів. Плюс я не міг підвести тих товаришів і тих людей, які в мене повірили, які мені допомогли осуществити цю мрію, отримати цей протез, який в Україні отримати сложно. Скільки він коштує? Загалом, вся ця поїздка, скільки обійшлась? Ну, чесно, так, щоб я сам щось втратив з свого кармана, ніскільки. Там клініка, яка тебе запрошує, ну, я тобі оплачую там і готелі, і переліт, коротше, і перебування там. А там перебування – це взагалі віддільна історія. Там українська діаспора, там зразу дівчата, коротше, люди, там все. Тебе там зустрічають, везде возять, все купляють, їсти готовлять, коротше. Там, ну, ти, вроді ти в Америці, але одночасно ти в Україні, коротше. Там і українська їжа, і… Навіть в США можна знайти українську, коротше, пішу. Дві. Огірки, сало, домашня колбаса. Тобто наші все, дуже допомагають. Так, да, все твоє. І от це все робила клініка. Угу. Там, якщо в тебе є спонсори, грубо говоря, там, хто може тобі допомогти, це круто. Угу. Бо не того, що клініка там щось просить. Тут теж треба розуміти, що, ну, ця клініка, вони взагалі там нічого не заробляють. От в чому прикол, там люди взагалі роблять безплатно. Тобто працюють безплатно, там ніхто гроші не отримує. Угу. Розумієш, там приходять люди, от як просто як, ну, як волонтери. Той там лікар, той там хірург, той там ще хто-то, коротше. От вони там, типу, читають, ага, сьогодні там день, типу, відкритих дверей, там в клініці Протез Фундейшн. Все, вони там приходять, стараються чимось допомогти. Той вміє те робити, той вміє те робити, коротше. І вони стараються тобі допомогти всім, чим вони можуть. І там ніхто на цьому не заробляє. Ну, треба просто розуміти, що таких, як я, там багато. Туди теж приїжджають українські військові. От. І оці железяки, вони стоюють недешево. Скільки коштує? Да, українська діаспора собере ці кошти, розумієш, там допоможе. Ну, ти ж не один, є ще другі хлопці. От. І коли в тебе є, так би сказати, свої якісь спонсори, угу, це круто, розумієш? От. І 53, по-моєму, тисячі чи 57 тисяч – це саме це от колено. Угу. 53 тисячі доларів коліно, да. Ще система. Ще там, коротше, стопа віддільна, віддільна оцей от культіприйомник, гільза ця. Угу. Плюс там ще куча різних запчастей, плюс та спортивна лапа, там всякі лайнери, чехли, коротше, ще куча-куча всього. Ну, там свише 60 штук.
60 тисяч доларів. Та навіть більше там. Ну. Ви б хотіли, щоб, в принципі, цим займалася держава і створила якусь таку програму, адже ну, військових та й цивільних, які втратили кінцівки, ну, на жаль, через повномасштабну війну багато. Звісно, багато. І їх буде ще більше. І, ну, це дуже така тяжола тема. Да, я б хотів, щоб цим займалася держава. Так, як це відбувається в Америці, я там поспілкувався з американськими військовими. Я там поспілкувався зі звичайними людьми. У них там страховка. Все там, блін, в чоловіка вийшов строк годності цього протезу, йому страхова оплатила другий цей протез. Там військові – це взагалі віддільна там історія. Там, ну, ти діючий військовослужбовець, тобі треба, все, тобі роблять, тобі ставлять. Там немає взагалі ніяких проблем. Коли у нас буде ось оце от усе? Коли? Тобто, коли в нас держава зрозуміє, що люди всі різні, тобто по тілосложенню там, і так далі. Коротше. Ми вроді похожі, але ми одночасно різні. Те, що підходить одному, не підійде другому. Розумієте? Ну не підійде вона йому. Йому треба щось друге. І цим всім треба займатися, це треба ізучати. Тобто, це дуже обширна така тема. Звісно, хотів, щоб цим займалася держава. Ну, а в нас держава зараз, наскільки я знаю, по старим даним, щось там до мільйона, по-моєму, гривень виділяє на протезування. Ну, механічний якийсь ти поставиш. Ну, може, сілек там якось ти там поставиш, електронний теж протез, але це на дві чи на три генерації назад, от, до цього узла. Ну, ми з товаришем хотіли іменно такі узли. І ми зараз взагалі раді, як слони, коротше, я тебе говорю, ми з ними... Недавно созвонилася, він каже, братан, вітаю. Кажу, я тебе вітаю. Коротше, от, ну, їх в Україні чи два, чи три штуки, всього лиш. І ці протези нам дозволяють робити те, що ми на звичайних механічних не можемо. Тобто тепер ви зі своїм другом можете фактично бігати разом з ними? Так. Да. Чи відчуваєте ви, що зараз суспільство трансформується? І в нас з'являється культ військових і вдячності військовим? Ну от, таким, знаєте, об'єднаним таким якимось суспільством. Ми були в той момент, коли от сюди нормально так прилітало. На початку? От, да. В лютому? От тоді ми були похожі на нормальний такий, знаєш, муравейник, де куча муравів крутиться одне, возле одного якогось такого. Це от щось було похоже, це було круто. Куди ти не підеш, тобі поможуть, підскажуть, зроблять там. А зараз це якось знову повторяється АТО. От ти зараз заїжджаєш в Київ, і це чисто АТО-2 або ОС-2. Ти починаєш зустрічати людей, які тобі розповідають, а я його туди не посилав. А за що він там, коротше, воює? За дітей депутатів? Там, це ж там наша власть там щось діле, коротше, а ви там маріонетки в їхніх етіх. Є такі люди, ти їх таких зустрічаєш. І в основному це ті, хто поповертався, коротше, із-за бугра, хто почало, коротше, виїхав. Зараз безпечно вони приїхали. І вони починають розказувати це, бо їм, типу, військові мішають жити. От ми їм мішаємо жити, коротше, ми там задовбали вічно просити на якісь там, коротше, собі амуніцію, машини, коротше, і так далі. В нього теж є сім'я, йому треба кормити, а він там платить налоги. Ну, у нас теж є сім'ї. Ну, у нас теж є сім'ї. І що? От ви там получаєте там, коротше, зарплату там по 100 тисяч. Ну, welcome! Приїжджайте теж заробіть, які проблеми. Я готов навіть поділитися. Ну, серйозно. От тоді ми були похожі якось на общество. Тобто, є і досі такі люди сохранилися, тобто, ну, нормально, які допомагають. Ну, ось оці от трутні, коротше, от, вони от іноді портачують оцю от всю картину. От, і стає дуже обідно, коротше. Навіть от зараз зайди там в інтернет, подивися, там куча відеороліків, де ходить там парень по Києву і спрашує, як там молодь відноситься, коротше, там, до війни там, і так далі. Хтось взагалі там про війну не думає, хтось її там не замічає, коротше, хтось там підтримує тим, що він лежить на дивані і не мішає.
Вот, угу. І так далі. Ну, ви здіваєтеся, серйозно. А чому я должен іти воювати, коротше, блін? Там, я там не військовий, я там не професіонал, хай цим займаються військові. Та більшість тих, хто ставив військовими, вони теж не були професіоналами і не були військовими. Тобто це були звичайні люди. Чесно, якби от, блін, була така, я не знаю, навіть що, коротше, було, от якби була така можливість от зробити, я б зробив як в Спарті. Діти прямо з самого дитинства, хлопчики обучаються військовій справі. Угу. От щоб він ріс мужиком. От щоб він умів користуватися зброєю, от, ну, щоб це ріс воїн. Да, він не може, да, якщо він там хоче, він не може зразу йти там в армію, коротше, хоче йде, хоче не йде. Ну, случаї, коротше, коли настає от потреба держави в ньому як захиснику, він йде і захищає свою державу. Кого ви там захищаєте? Дітей депутатів? Ні, ми захищаємо свої родини, бо якщо прийдуть сюди ворог, і в тебе, коротше, забере землю, родину, то не буде нічого. Ну, нічого не буде. Ми свої сім'ї захищаємо. Молодих дівчат захищаємо, щоб вони спокійно, вільно народжували у вільній країні. Щоб вони ходили, їх не били, не унижали, не насилували за те, що вони українки. Ну, от за що ми воюємо. Це мій дом, моя країна, я тут хазяїн. Ми тут хазяєва. Ну, і хто має право сюди прийти, мені розказувати, як мені тут жити. Це те саме, що до вас додому прийдуть, скаже там сусід, о, в тебе класна хата, мені подобається, я тут буду жити, а ти давай виселяйся. Ну, ти не обалдів, чувак. Ти можеш сюди приїжджати там в гості, раді Бога, ми гостеприємний народ, ми всім раді. Ну, ніхто не має права прийти і розказувати мені, як мені жити в моїй країні. Це мій дом. Ну, загалом, якщо ми повернемось до питання суспільства, то ми ще трансформуємось по ваших відчуттях. Так, нам ще до цього далеко. Дуже далеко. А саме печаль в цьому, що ти не можеш свої мозги пересадити, коротше, людям. От є у нас нормальні, смишльоні, є люди, які здаються, тобто дуже швидко. Вони були от такі от завзяті, там все, патріоти, там, вони хотіли допомагати, все робили, потім наша влада їм гайки там закручує, коротше, де то, що то. І ці люди перегорають, коротше, вони десь уїжджають, там, ще де то роблять, що то. І ти такого чуєш багато, там, люди там хочуть щось привезти, якісь там дрони, запчасті, там, ще що-то. Проїжджає весь Євросоюз, коротше, всю Америку до української таможні добирається, коротше, і починається куча, коротше, бумажної волокіти, а куди це їде, а зачем, а кому, і так далі. І в людей пропадає оце от бажання. Розумієте? Я от був в Америці, блін, ти заходиш в магазин, на заправку, в магазин, по вулиці ходиш, немає різниці. В людей є до тебе повага. Були там випадки, ти там заходиш на заправку за сигаретами, кажеш, сигарет, все там на тебе дивляться, там прям захватом, на, ти там все, ти їм об'ясняєш, що да, я типа там в мультиками. Uh-huh. От. Ну я не американський військовий, а Ukraine soldiers. Український солдат. Uh-huh. Немає різниці, який ти, коротше, чий ти солдат, український чи американський. Uh-huh. Ми там питали, чому, ну, чому так? Я ж не вашої країни військовий. Ти військовий. Ти, це, во-первых, уже почет, бо ти робиш тяжку роботу. Військовий – це дуже тяжела, коротше, робота. От, і ти захищаєш мир. Немає різниці де. Ти захищаєш мир. І до тебе є повага. Там ще чим круто, коротше, на машинах, на номерах автомобільних. Якщо цей військовий, ну, ветеран війни чи там ветеран військової служби, у нього на номерах є медаль, типу, за службу там, ну, країні. Uh-huh. І коли бачать поліцейські номера з медаллю, там зовсім друге відношення, бо це військовослужбовець. Uh-huh. Тобто там є повага. Ще там, що саме більше удивило, там діти, до такого, коротше, до такого, ніхто ні косо на тебе не подивиться,
Не йтиме з мамою за ручку, і отак от не оглянеться, типу, а в дяді ножки немає, це що-то дике, або в нього желізна ножка. Ні одна дитина не тикне пальцем, мама, дивися, там в дяді ножки немає. Бо там дітям з дитинства пояснюють, що є люди не такі, як вони. Тобто є різні люди. І це дуже приємно. Там, наоборот, тобі приходять, допомагають, коротше, хочуть тобі допомогти. І це дуже приємно. Ти себе відчуваєш, коротше, ну, таким, як і всі. Там в будь-якому заведенні, блін, везде. Пантуси, поручні, все зроблено для таких, як ми. Ліфти навіть є. Ну. Так, американське суспільство в цьому сенсі вражає, і для нас, для України, це гарний приклад. А от, до речі, про ставлення. Я пам'ятаю, що російська пропаганда, вони намагалися у Сполучених Штатах от впроваджувати цей наратив, що Азов – це, мовляв, якісь там нацисти. Я бачила фото, ви були у худі Азов, ну, ви з шевронами були. Як ставилися до вас з урахуванням того, що ви з Азову? Отлично. От взагалі, я туди як їхав, це взагалі, я перезвонив усіх своїх знайомих азовців, які зараз там у командуванні, так як зараз Редіса немає, зараз другі там командири. Я там зв'язувався з хлопцями, кажу, тут є можливість поїхати в Америку на протезування. Тобто, а так як там по інтернету ж гуляє ця от московська вся пропаганда, там, чи не буде в мене проблем? Одні хлопці мені кажуть, став там лучше шеврони там сніми, коротше. Бо мало лі там що. Другі кажуть, да нічого, нормально, все там круто, коротше, Азов уже ж там на весь мір, коротше, це, блін, все буде хорошо. Я вже дзвоню директору клініки туди, в Америку, кажу, ви мене просите приїхати у військовій формі. Тобто з шевронами, з усім, чи буде в мене проблеми? Кажу, ні, ти що, наоборот, тут почет, коротше. Там, якщо перелистати взагалі всю інформацію про Protest Foundation і всі їхні сторінки, то там є, де поліцейські супроводжували колони з нашими військовими пораненими, де їх військовими самольотами там, коротше, перевозили, зустрічали. Там наоборот, коротше, ну, там були язовці на протезуванні, коротше, в тій клініці. Нема ніяких проблем, наоборот, почет. Там Юра каже, ну, ладно, якщо хочеш, щоб тобі спокійніше було, то узнаємо. Узнали, коротше, да нема Азова там заборонено і взагалі картотеки цих всіх. Ну ладно, я приїжджаю в Варшаву, в Польщу, в американське посольство робити візу. Приїжджаю і стою ж на вулиці, думаю, блін, знімати шеврон чи не знімати, коротше, блін. А в мене цей шеврон, ну його знімуть тільки з трупа. От все, других варіантів немає, коротше. От я його як надів, як заробилося тоді ще в свій час, все, його зняти невозможно. Отак от, тьфу-тьфу-тьфу, в оцьому і поховають. Приходжу в Варшаву, в американське посольство, думаю, знімати чи не знімати. А якщо ж узнають, що азовець? Я ж вже там своїм побратимам дзвоню. Коротше, от, блін, в посольстві, а що робить, знімати? Таке, якщо що, курточку там зверху надінь. Ну, ладно, надіваю курточку, заходжу туди в посольство, а там треба знімати шмотки, оказується, коротше, ще й з карману усе доставати. Ну, я знімаю курточку, коротше, кладу ж туди оцю корзинку їхнього, і тут їхній військовослужбовець, ну, типа той, хто на вході охороняє це все, коротше, дивиться, що шеврон, він такий, типа, soldiers, Азов, Азов. Все, проходь, взагалі ніяких проблем. Потім там якась дівчинка прийшла, яка шарить українську мову, каже, я вам буду допомагати. Я в неї питаю, кажу, а немає проблем, ну я в Америку лечу, Азов. Ні, блін, взагалі круто, тут почет, український військовий, все хорошо. Кажу, а ну, за шеврон там, то російська промова, ну ніхто тут цього, коротше, не слухає, все там хорошо. Я прилетів туди в штаб, там в аеропорту всі дивляться, там, коротше, наоборот, підходять, о, там Азов, коротше, все там, ну, немає взагалі ніякого цього всього, розумієте? Нема. Там є почет. А американці не запитували, чому людина із таким пораненням, з протезом, пішла захищати країну під час повномасштабної війни? Їх це не дивувало? Вони, наоборот, це, ну, підтримують. Це твоє бажання. Ти військовий. Значить, ти не просто там військовий, якого, ну, там,
воєнкомат призвав, коротше, і пішов. Uh-huh. Ти військовий вже у своєму мозгі і в серці. Тобто тобі це подобається. І ніхто не має права тобі заборонити це робити. Наоборот, це потрібно підтримувати. Uh-huh. І оце от круто. Це дуже круто. І там є військові, ну... Ой, коли у нас в країні взагалі це все буде? От є там багато військових, які теж мають травму. Uh-huh. І вони на протезах далі воюють і служать. Та в інтернеті можете знайти, є американський військовий, точно на такому ж самому протезі. От воював там, по-моєму, 2 дипломінта в Афганістані. Uh-huh. На протезі. Ну, у тебе є бажання, йди, будь ласка, служи, воюй. Ну, коли в нас в країні таке буде? Коли тебе не будуть списувати, uh-huh. як негодну якусь єдиницю там бойову, а наоборот буде до тебе повага. Тобто, а тут, якщо виб'єш ти право служити, коротше, там і далі з інвалідністю, то на яких-то сидячих там посадах, де-то в штабі. Ви розумієте, що не всім військовим підходять ці сидячі посади в штабі. Ну, не всім це підходить. Ну, я, допустим, той військовий, який не буде перекладувати бумажки в штабі, бо в мене буквально через 2 дні появиться бажання розстріляти весь той штаб. Ну, серйозно, я таких знаю дуже-дуже багато. Дайте нам можливість працювати. Я не знаю, операторами дронів, коротше, там, блін, я не знаю, механіками там танків, коротше, наводчиками, ще кимось. Куча спеціальностей, де не потрібно бігати по полю бою. Угу. Ну, серйозно, дайте, чому в інших країнах це почетно, і цих бійців, які мають травми, поважають, і їх залишають на службі, і це його вже право вибору. Тобто служити йому далі чи ні. А в нас тебе стараються якомога швидше списати, тобі там щось, коротше, виплатити, mm-hmm. і про тебе забудь. От чим класно в Азові немає цього дурдома. От там немає цього дурдома. Там є хлопці, які з травмами служать далі. І це круто. Бо це сім'я, тебе там підтримують один одного всі. Коли таке буде в ЗСУ? Да, є випадки в ЗСУ, де хлопці з травмами служать, але там в залежності від того, яка в тебе травма. Тобто uh-huh. там степінь втрати цієї, от, коротше, uh-huh. там конечності і так далі. Я наостанок хочу запитати у вас, якою ви бачите Україну в майбутньому і які у вас плани на майбутнє після того, як закінчиться наша війна? Україну бачу квітучий, мирний і могутній. От, треба, щоб у нас всі зрозуміли нарешті, що без армії не буває могутньої, міцної країни. От її просто не буває. Появляється зразу куча шакалів, які хочуть, коротше, її розірвати на часті. А коли є могутня армія, ну, тоді бажання в когось відпадає. І у нас армія дійсно могутня, нашими воїнами захоплюються в усьому мірі. Ну, іностранці бачать, там, узнають, що ти українець, там глаза просто рубльові. Я знаю багато американських військових, які там воювали там, і в Іракі, і в Афгані. І де вони там тільки, коротше, не воювали, вони тут побули, побачили цю війну. Угу. Кажуть, по сравненню з тим, що ми воювали, ну, це взагалі, кажу, я не знаю, уровень Бог. Просто уровень Бог. Тут, каже, ми там звикли, що там у нас там артилерія, самоліти, дрони, каже, все там залетіло, розбомбило, і ми зайшли, добили. А тут, каже, ти вертольотик, і москалі вертольотик, коротше. От це війна зовсім другого рівня. І нас треба, щоб люди зрозуміли, що от армію потрібно... Захоплюватись. Так. Да. І військових потрібно поважати. Тобто, ну, не розказувати то, що у мене сім'я... Я не піду, а це його робота. У нас теж сім'я. Розумієте? У нас теж сім'я. Во-вторых, саме більше, що пугає, і хотілося, щоб влада якось задумалася над цим всім і почала щось робити, бо скоро буде таких, як я, дуже багато. І треба не гайки нам закручувати і старатися нас де-то там, я не знаю, лічити, питатися, там, оце взагалі віддільна тема, там, у вас посттравматичний синдром, вам треба поспілкуватися з психологом. Ви серйозно? Ну, це вам треба поспілкуватися з психологом. Я бачив реальність.
ну, ви де живете, в якійсь матриці. Во-вторых, нам гражданський психолог, він не підходить, бо цим психологам їм самим потрібний психолог. Серйозно. Угу. Нам потрібні військові психологи, які побували в тій шкурі, що і ми, і він знає, про що він буде зараз за мною спілкуватися, а не про то, а на війні страшно, а ви вбивали, а скільки ви вбили. Ну, ти серйозно? Ні, там весело, коротше, як в цирку. Розумієте? І, ну, і от в нас країна, держава, влада, коротше, от, должна зрозуміти, що таких, як я, прийде, ну, нормальне кількість. І що ви з ними будете робити? Ну, от, хорошо, зараз у нас є волонтери. Класні люди, коротше, допомагають, все. Зараз на волонтерських, взагалі, оцих всіх двіжах дуже багато чого відбувається. Реабілітаційних центрів, коротше, багато чого відбувається з помощью волонтерів, яким зараз питаються закручувати гайки. От. Ну, волонтери то не вічні, треба, щоб держава щось робила. Прийде куча таких військових. Що ви з ними будете робити? От прийдуть військові, які будуть ділитися на такі дві категорії. Одні там воюють, ну він мечтає вже там про гражданську життя, він там буде працювати де-то там на заправці, на пілорамі і ще де-то, коротше. Ну класно, його право. Прийшов, працює, адаптуйся, все там. Ну прийдуть же ж військові, які будуть жити тим, що ну, це вже його увлечення, це його робота, йому це подобається. Він уже без оцього всього двіжа, Парижа, треша, коротше, він просто не може. Що ви з ними будете робити? На дурку їх закривати чи куди? Ну, спишете ви його додому. Потім вирости там, коротше, суїцидальність, коротше, там і так далі. Чого не создати, я не знаю, либо якийсь віддільне направлення в силових структурах, де будуть зібрані ці люди, от, де буде проходити якесь там обучення, я не знаю, там на операторів дронів, там, блін, може там в управління вообще там якесь там, я не знаю, керування там військами, ще чимось, коротше, їх будуть наоборот обучати, там ще що-то давати. Либо создайте, коротше, я не знаю, от прийшов військовий, поспілкувалися з ними там. Так, чувак, дивися, є можливість працювати в штабі, а є можливість воювати. Вибирай. От він вибирає, я вояка, я хочу воювати. Создайте на державному рівні, я не знаю, якийсь підрозділ. Так, як це діляться в будь-якій нормальній цивілізованій країні. Є армія і є частні воєнні компанії, де збираються от такі, от, які люблять, коротше, воювати. Зробіть це на державному рівні, заключіть договори з Пентагоном, з НАТО, коротше, я не знаю, ще з кимось, масів по світу валом. Серйозно. Заключіть договори, дайте хлопцям зарплати, щоб він знав, що ага, от я роблю свою роботу, я отримую нормальні гроші. За неї я можу кормити сім'ю, і коли я повернуся із забора, мені моя країна там не закрути гайки, не посади мене в тюрму там, коротше, за якесь там найомничество чи ще що-то, коротше. Він буде робити свою любиму роботу, получати гроші і тобі в казну приносить теж гроші. Ну, в чому проблема? Це цікава пропозиція. Тоді, якщо коротко, про ваші плани після закінчення повномасштабної війни. Я б з радістю залишився в силових структурах, да, там, вчив би молодіж, ну якби це було почетно і поважно зі сторони командування. Якби командування сприймало таких, як я, і слухало нас. Розумієте? Бо ну, військові теж діляться на деякі категорії. Той військовий, я військовий, ну цей військовий, який сидить в штабі, і той військовий, який сидить на нулю, це різні взагалі військові. Той бачить своїми глазами, а цей бачить по сводках там, і по розказах. Розумієте? Да, в нас є молоді командири, толкові, які там стали у руля, коротше, там, это. Таких би побольше, таких як Редіс, коротше, і так далі. Покойний Да Вінчі. Таких би побольше, оце буде ну, армія, це буде зовсім другий рівень. Розумієте? Ну тут залежить від командування. От Валерій Залужний, блін, ну йому пам'ятник треба по житті поставити. Серйозно. От це просто мужик, це, ух, це воїн воїнів. От в мене дідини, от буває така мисль, чого він раніше не появився? От де-то взагалі ще там в совкові времена, коли ми стали незалежні? От тоді б, може б, це була армія зовсім другого рівня взагалі образця. Це мужик,
про якого, мабуть, ні один з військових нічого поганого не скаже. От я знаю кучу там різних офіцерів, знаю хлопців, які там, ой, там той такий, той перетакий, коротше, ні разу не чув, щоб сказали, що Залужний там вообще, коротше, який-то там невміняємий, це, блін. Ми з радістю готові виконувати бойові завдання. Є, от ви просто не повірите, я ж кажу, військові діляться на це. Є, яких призвали по мобілізації, ну це, типу, знаєте, так насильно. Він прийде, буде щось робити, ну особо ефективного, там 100% ефективності не буде. А є військові старики, от які, блін, прям жаждуть, коротше, служити. От, розумієте? Ну? Uh-huh. Я сер, так точно сер, коротше, все. Uh-huh. Дайте можливість нам робити свою роботу. І от Валерій Залужний – це той чувак, от, який замічає таких військових і не мішає їм працювати. Наоборот, тільки привітується. Ну, якби таких офіцерів було побольше. Розумієте? Якби ці офіцери розуміли, що це є військовий з травмою, там, да, він там відвоював, щось знає. Зачем я буду його списувати? Це дуже дорога бойова єдиниця. Я його краще там засуну на обучення. Дайте йому достойну зарплату. Не 20 тисяч гривень, і він буде сидіти вам десь в підрозділі, обучати молодь, тратить свої нерви з одним вихідним в неділю. Дайте йому нормальну там зарплату, я не знаю, 40-50 штук в місяці. Він вам буде робити все, що ви хочете. Розумієте? Сім'ю ж то кормити треба. Став... А так по світу, вон ще Африка є, Сірія. Поїдемо, якщо що, туди ще москалів крошити. Стафе, я вам дуже дякую, по-перше, за вашу незламність, по-друге, за все те, що ви робите для нашої країни, і за те, що знайшли час для інтерв'ю. Дякую. Дякую вам, дякую, що доносите це все людям. І, надіюсь, наша влада це побачить і щось зробить. Бо я зараз, ну, я ж кажу, я знаю багато хлопців, які мають такі самі травми, і вони мріють повернутися на службу, але коли вони приходять там в воєнкомати, там, чи на МСЕКи, чи на ВЛК, ні, ти не придатний, все тебе списують по яким-то старим там законам, коротше, які, ну це було, Бог знає коли. Ну, зачем? Ви зараз його, коротше, давите, угнітаєте, цей чоловік тоді приходить додому, ага, я бойова єдиниця, але я нікому не нужен, коротше, і він падає духом. Угу. Ну і толку потім з нього, коротше. Я дуже сподіваюся, що нас почують. Ну, я теж сподіваюся, що нас почують.